Ярославу 16 років. Він живе у селі Жуки, навчається в школі, а ще вчить односельців сортувати сміття. Я навіть не кажу вже про естетичний вигляд наших сіл. Я більше кажу про небезпеку, яку становлять сміттєзвалища, зокрема, небезпечні відходи, як пластик, батарейки і тому подібне. Ярослав власноруч почав виготовляти баки для роздільного сортування сміття. Особисто його відреставрував, тобто зняв шари ржі з нього, покрив його ґрунтом і покрив зверху фарбою. Ще буде на нього виготовлена кришка, і це буде ідеальний бак для сортування скла. Витрачає на це свої гроші, кишенькові, також батьківські. Допомагають і односельці. Люди здають йому на картку гроші. Ну, там дуже невеличка сума, десь близько 1500 гривень. Також деякі хлопці майструють баки. Я і фінансово допомагав, і, можливо, в майбутньому допоможу фізично. А встановлює хлопець ці баки у двох селах – Жуках, де живе, та в Тахтоуловому, що поруч. Вони входять до однієї сільради. Аби не витрачати своїх грошей, проситиме дати їх з бюджету. Відбувся виконком сільської ради, і ми, як би то домовилися з членами виконкому, про приблизні місця. Ми визначили 10 місць, і в цих місцях будуть встановлені баки. Спершу ми візьмемо біля багатоповерхівок, потім будемо плавно переходити на всі інші райони. Біля зупинок і біля магазинів. Програму сортування сміття Ярослав вже розробив. Її розглянуть депутати на початку серпня. На кожному перехресті повинні стояти такі баки. Щоб було, щоб для людей було це зручно. Тому що у нас люди є ліниві, і не кожен мешканець піде шукати ці баки. Завдяки сортуванню вторсировини, тобто сортуванню відходів, ми можемо зменшити десь на 40-50% накопичення відходів на сміттєзвалищі. І після сортування відходи стають вже вторсировиною. Нагадаємо, із 1 січня 2018 року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів. Ярослава Буряковська, Юрій Дубіневич, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.